В Івано-Франківську освятили та передали військовим автомобіль, який поїде на передову. У зоні бойових дій існує потреба у малогабаритній техніці, яку використовують для виконання бойових завдань. Легковик приїхав з Великобританії. Це вже третій автомобіль, придбаний за сприяння Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви для потреб українських військових. Івано-Франківська архієпархія Української греко-католицької церкви активно продовжує допомагати українським військовослужбовцям, які виконують свої обов'язки в зоні проведення антитерористичної операції. Завдяки міцній співпраці з волонтерами та капеланському служінню, сьогодні бійці отримали третій за рахунком легковий автомобіль. Перший знаходиться в Дніпропетровському госпіталі, другий знаходиться у Сармат Дніпро-1, це два автомобілі L200. А тепер автомобіль цей пригнаний із Англії, і мені допоміг в цій справі обласна рада. Особисто хочу відзначити Сергія Басараба. Автомобіль придбали в Англії на особисте прохання військового капелана отця Дмитра. Відгукнулося чимало небайдужих людей, що завжди готові допомогти нашим військовим у боротьбі з ворогом. Вже завтра авто буде переправлено на схід України. Кожна одиниця транспорту, яка є у військовій частині, не є лишньою, оскільки транспортні засоби, які надаються через міністерство, вони, по-перше, є великогабаритними, а по-друге, зачасту вони ламаються, оскільки мають поважний вік. Ну і така одиниця техніки є надзвичайно важливою для комунікації, для пересування і для виконання бойових задач. Чин освячення автомобіля для потреб бійців української армії очолив владика Володимир Війтишин Української греко-католицької церкви. По завершенню богослужіння поблагословив жертводавців та передав молитовне благословення для військових, що перебувають на передовій. Ми їм даруємо наші молитви, даруємо їм наші благословення, щоб Господь охоронив їх, щоб вони виконали свій обов'язок і щасливі, у повному здоров'ї повернулися до наших домів. Нехай Бог благословить їм всім. Після спільної молитви присутні подякували військовим за мужність та витримку, побажали всім наснаги та здоров'я у боротьбі з окупантами та пообіцяли й надалі робити все заради перемоги українського війська.